Розкажу я вам, діточки, казочку, котик та півник. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик було, йдучи, наказує. Ти ж тут нікого не пускай. Та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, засуне хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце та й промовляє: Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй то ток, то ток, не вилів коток. Ток, ток, ток не вилівко, ток, невелів коток. Бачить, лисися, що так не бере. Прийшла разу ночі, насипала півникові по під вікном золотої пшенички, а сама засіла під кущем. Зранку глянув півнику віконце, бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник. Піду но я трошки подзьобаю. нікого нема. Ніхто мене не побачить, той котикові не скаже. Тільки но півник запоріг, а лисичка його хап та й помчала до своєї хати. А півник кричить Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості на своєму хвості. Порятуй мене, коли ж котик не чує, далеко зайшов. А півник знову і знову. Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості на своєму хвості, порятуй мене. Котик, поки почув, поки завернув, далеко був. тож й опізнився лисичку догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плач. А далі надумався, узяв скрипочку і писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, обпатрати його та зварити. Глядіть же, наказала нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно, заграв ще й приспівує. Ой у Лискі в лиски, новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, та ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна нестерпіла та й каже до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там хороше так грає. Тільки но вийшла, а її цок у лобок та вписану торбу. А сам знову грає. Ой у лиски в лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийде лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга Лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту цок у лобок та вписану торбу. Та так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок. Не вертаються, піду, каже, позаганяю, а то мати yeah. прийде битиме. Та й пішов з хати. От котики його соколобок та вписану торбу. А тоді почепив торбину на сухій вербі, саму хату, знайшов півника, розв'язав. Узяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горшки і миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку Слухав котика. І ви, діточки маленькі, слухайте своїх тат і мам на добраніч, малята.